Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні Хмельницький міськрайонний суд продовжить розгляд справи екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря суду Сергій Олійник. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася у ніч з 29 на 30 травня минулоріч поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти та науки на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули двоє людей, четверо травмувались. Експертиза показала, за кермом Роман Миколаєв був у нетверезому стані. Підозрюваному експосадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Заняття соціальних танців або ж танцювальна вечірка відбулось просто небо у Хмельницькому. Про це розповів керівник студії соціальних танців Вадим Яцишин. За його словами, заняття просто небо відбуваються щонеділі на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Цього разу учасники танцювали три стилі танцю. Це просто танці, які танцюють люди Латинської Америки, Америці на Кубі, і вони більш відносяться таких, да, майже народних танців, щось таке вуличних танців, не яких строгих і спортивно-бальних таких характеристик. Сальсу, бачато і кізомбу – це такі три основних напрямки, які ми викладаємо і танцюємо. Тут немає ніяких складнощів приєднатися до нас, але тим не менш є певні якісь розуміння базових кроків, якоїсь відчуття розуміння музики, тому для майстер-класу можна приєднатися будь-кому, але трошки-трошки треба попрацювати, щоб танцювати разом з нами в форматі танцювальної вечірки. Третій етап та фінал чемпіонату України з водномоторного спорту відбувся у Хмельницькому. 22 учасники з 5 регіонів змагались за перемогу. Наймолодшому спортсмену – 10 років, найстаршому – 77. Чемпіонат відбувся на річці Південний Буг. На яких човнах змагались спортсмени та скільки заїздів здійснили – подробиці далі у сюжеті. Наймолодший учасник змагань, 10-річний Ярослав Корж, приїхав на чемпіонат з Черкас. Каже, це його перші серйозні перегони. На першому ж заїзді було дуже страшно. Я переймався, якщо заглохну, то не зможу не їхати нічого і програю гонку. Ярослав розповідає, обрав водномоторний спорт через сімейну традицію. У родині ним займається батько та старший брат Денис. 18-річний юнак водномоторним спортом займається 6 років. За цей час встиг здобути не одну перемогу. Хлопець каже, подобається увесь процес водномоторного спорту. З самої гонки і видалення неполадок. Тут головне мати гарного тренера. І все. Учасник змагань Олександр Остапов – єдиний представник Хмельницької області на чемпіонаті України. Чоловік водномоторним спортом займається більше 3 десятиліть. Неодноразово здобував перемоги на всеукраїнських змаганнях та ставав чемпіоном України. На фінальному етапі у Хмельницькому під час третього заїзду фінішувати не вдалося. Третя гонка якби чуть неудачна, тому що десь щось якась неполадка з'явилася. Не працює один циліндр з якихось моторів. Через то і зійшов з дистанції. Шанси на перемогу доволі таки великі, але це вже останній етап. Тобто це остання гонка і в мене друге місце. У Хмельницькому відбувається третій етап та фінал чемпіонату України, розповідає віце-президент Федерації водномоторного спорту України Світлана Асташова. Змагання на Південному Бузі тривали 2 дні. Тут у нас в регламенті 3 гонки. Підсумки чемпіонату проводяться за 7 кращими гонками. Кожен спортсмен повинен пройти 9, якщо йому це вдасться. 7 кращих йдуть йому у залік. Спортсмени змагались у 14 класах. Усього 22 учасники з різних міст України, розповідає Світлана Асташова. Вік учасників – від 10 років. Ветеран нашого спорту 1942 року народження. Це найстарший учасник. Змагання проводяться в класах моточовни, скутерів та глісерів. Всього 22 спортсмени з 5 регіонів України. Це Одеса, Київ, Хмельницький, Дніпро та Черкаси. За 2 тижні у Тернополі відбудеться чемпіонат світу з водномоторного спорту. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менш ніж за півгодини. Побачимось!